Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на вулиці Ставникової, 9 Анатолій Бомок показує приміщення технічного поверху, яке, за його словами, привласнив сусід. Він замурував стіну, за нею знаходиться його приміщення, яке він захопив. Пробив панель, зробив вихід на технічний поверх. Він зняв частину утеплення, і в нього зараз там висота 2,50. 53 метри квадратних. Додатково до загальної площі. За словами Анатолія Бомка, мешканець добудував свою квартиру без погодження з іншими мешканцями багатоповерхівки та інших дозвільних документів. Чоловік показує відповіді на запити, з якими від імені ОСББ звернувся до міської ради, аби з'ясувати, чи надавали вони дозвіл на переобладнання частини приміщення технічного поверху мешканцю 47-ї квартири. Ми звернулися в відділ Державного архітектурно-будівельного контролю. Пан Горішній дав відповідь, що документи дозвільного характеру відносно об'єкту по адресою Стадникової, 9, квартира 47, не видавалися. Відділ архітектури вказано, що управління містобудування Тернопільської ради не надавалися мостобудівні умови та обмеження. Людина до нас не зверталася і, відповідно, даних документів вона не отримувала. Взагалі, реконструкція чи нове будівництво, воно регламентується видачу вихідних даних. Це на даний час містовні умови і обмеження. Людина повинна звернутися з відповідною заявою, з відповідним пакетом документів, і управління архітектури вже само, згідно чинного законодавства, згідно державних будівельних норм, визначає можливість реконструкції чи нового будівництва того чи іншого об'єкту. В даному випадку, якщо людина не звертається і виконує ті чи інші роботи без дозвільних документів, значить вона порушує законодавство містобудівне і, в принципі, робить роботи, яка, в принципі, ну, там казали, недозволимі. Прокоментував ситуацію і керівник відділу Держархбудконтролю Тернопільської міської ради Михайло Горішний. Документів за адресою Стадникова 9 по цих фаміліях і іменах, які були написані в запиті на інформацію, нами в відділі отримано не було. Будь-які дозвільні документи в реєстрі та в нас в відділі відсутні. Мешканка будинку Лілія Стойко розповіла, підприємство, на балансі якого знаходиться багатоповерхівка, дало припис мешканцю 47-ї квартири розібрати добудову. Як почалися ті будівельні роботи, голова ОСББ викликав майстра ЖЕКу. Склали акт, припис для того, щоб він оцю конструкцію, що він зробив, демонтував. До 15 травня. Він це проігнорував, ніяких дій не зробив. Ми звернулися за коментарем до приватного підприємства, яке видало припис. Юристка підприємства Ірина Фечишин розповіла, оскільки власник квартири надав документи про право власності на реконструйоване приміщення, вимагати від нього виконання припису не мають права. Власник даної квартири надав правовстановлюючі документи, що він вже є власником квартири, і оце надбудова на технічному поверсі, це його реконструкція, він вже є власником, і дане приміщення вважається як мансардним. Оскільки ЖЕК не є власником будинку, ми тільки надаємо послуги по утриманню будинку, відповідно, звернення до суду ми не маємо права робити, оскільки наші права, як ЖЕКу, як обслуговуючої організації, не порушені. Звертатися в суд має право лише власник. Приватне підприємство «Люкс» може виступати як третя сторона по справі. Ось у цій квартирі, за словами голови ОСББ Анатолія Бомка, проживає чоловік, який облаштував мансарду на технічному поверсі. Його вдома не було. Телефоном він розповів, що всі необхідні документи у нього є. Сказав, що після того, як порадиться з юристом, нам їх покаже. Після цього чоловік не відповідав на дзвінки, а коли взяв трубку, сказав. На це питання відповіді я поки надати не можу. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.